10 червня о 7 вечора у Дніпропетровську кінопрем'єра. Стрічка називається «Все буде Дніпро». А Дніпро в контексті фільму – це перший український добровольчий полк «Дніпро-1». Стрічка документальна, її створила студія «12 кадр» про життя бійців легендарного полку. Автори називають його фільмом «Подякою» першим добровільним захисникам України. А більше про стрічку та роботу над нею зараз почуємо від учасників процесу. Це Катерина Стрельченко, директор студії «12 кадр», режисер фільму, і Юрій Береза, командир полку «Дніпро-1». Добрий вечер нашим гостям. У нас є трейлер, анонс фільму. Давайте посмотрим, покажемо нашим зрителям, потім будемо обсуждати. Пожалуйста, смотрим. Ну, я так сам себе сказав, ну, чого я буду сидіти просто сложа руки, я пойду захищати. Пацанов на днях накрило. Трех сразу. Тоже мины, они минами прям в нас попадали в дом. Двое справа флаг. Леш, с ним. Закрывай, бля! Просто здесь люди, которые душой и телом готовы постоять за Украину. Огонь! Итак, пока только анонс мы посмотрели. Юрий, я думаю, что вы уже видели, наверное, фильм. Все правда. Звичайно, как оцениваете? Звичайно. Ні, я дуже високо оцінюю роботу. В короткий час для мене було, ну, наприклад, откровення, те, що зняли, що Катя зробила за такий короткий час, з таким бюджетом. От вона дійсно зафільмувала, закадрувала героїчний подвиг отих хлопців, які стоять на передовій. Це ті найменші слова, що я можу сказати. Взагалі він не тільки документальний, він вже історичний. От, просто мені все подобається в цьому фільмі. Кать, ну к вам вопрос. Я должна спросить, как идея родилась, да, почему? Почему вы это делали? Захотелось, конечно же, внести свою лепту. Большое дело. То есть мы пришли в штаб национальной защиты, я помню, предложили вот такое вот сотрудничество. Кстати, бюджета не было вообще, это волонтерский проект. Вот, как раз приближалась годовщина создания полка, то есть логично было под эту дату сделать такой вот фильм. Действительно, он в очень сжатые сроки был сделан. Буквально несколько дней у нас было на съемку, в зоне АТО мы около 3 дней были. Вот, и потом активно начали сценарий писать, монтировать. Кто снимал, кто решился ехать, побоялся, это сложно. Ну, это, в общем-то, работа оператора, я понимаю, да, оператор в военных условиях тоже может быть, но не каждый согласится. Это мой единомышленник, и мой, кстати, молодой человек, Дмитрий Панков, он сам из Полтавы. Он, наверное, кстати, и подал такую идею, сказал: «Кать, ну, давай, если мы в Днепропетровске, ты знаешь штаб национальной защиты, знакома там с кем-то, давай предложим, поработаем». То есть, наверное, даже это была его идея. Угу. Вот так вот. Ну, страшно было. Вы знаете, больше я переживала за то, что мы что-то не запишем, что-то не снимем, в этот момент не будет работать камера или что-то по звуку не получится записать качественно. Вот больше переживала за это. Ну, конечно, немножко было не по себе. В те моменты, когда мы, допустим, перемещались от блокпоста к блокпосту, очень быстро ехали, потому что работал снайпер, ну, возможен был такое нападение. Было не по себе, но сказать, что было очень страшно, наверное, потому что рядом были такие замечательные ребята.
Вот они поддерживали, они защищали, они постоянно переживали, чтобы это не попало в какую-то такую вот ситуацию нехорошую. Охраняли. Да. Юрий, а что, вот видели ваши бойцы, видели, ну, кто-то видел же, да, может быть, не все, ну, что говорить? Більшість на відкритті, на річниці створення полку, на відкритті... Показывали, да, да, этот фильм? Показывали, то взагалі навіть... Ті волонтери, які були з самого першого початку з нами, штаб національного захисту, скільки там пройшло людей, дуже багато. Ну, аудиторія перша була, напевно, більше 500 чоловік. Угу. То батьки, діти, дружини вбитих, загиблих з Дніпра-1, ну, більшість плакала. А що, в який момент? Самый, ну, есть ведь такие моменты, которые обычные рядовые, да, кадры, а есть моменты, которые поражают больше всего. Не, там все, знаете, там просто все снято правдиво. Вот оно без пафоса, без якогось надутого, без, знаете, самая основная цінність цього фільму для мене, що він знімається як хроніка, а не зрежисований. Він потім режисований уже після відзнятого матеріалу. І це дає... Ну, то знімали то, що було, так, да, в общем-то. Воно потім дає правдивість тих подій, які відбуваються. Просто я в цих подіях, ну, більше року, і для мене цей фільм, ну, підтвердження того, що ми робимо все правильно. От, ви знаєте, мама одного загиблого нашого, вона підійшла і сказала, що треба такі фільми. От ми зараз тільки розмовляли про те, що треба друга частина, третя частина. Угу. Треба фільмувати тих простих героїв, які, от, які справді захищають батьківщину на передньому краї, які кожен день там, це вже як зрозуміла робота. Знаєте, як, так як ми ходимо тут на роботу, вони ходять там на роботу. Угу. Точніше, вони знаходяться в цій роботі. Вони знаходяться добу, другу, третю, місяць, півтора. Потім повертаються сюди на ротацію, повертаються потихеньку до спокійного життя. Знаєте, от багато, я жалкую, що ми з Катєю познайомились дуже пізно. І от я хотів би, знаєте, якби у нас були такі документалісти з першого дня у полку, там багато, тут я, це стосується тих, кого нема поряд з нами, тих, що ми вже не повернемо. Ну, а те, що вони сміливі і дуже сміливі люди, це взагалі я знімаю перед ними шляпу і говорю, що молодці, от молодці. Другий раз їх треба було зупиняти, що не треба лізти туди, тому що там небезпечно, а вони все рівно лізли. Катя, ну вот теперь, ну вот Юрий озвучил уже, да, вторая, третья серия, но есть же в планах, наверное, я думаю, что на этом не заканчивается. Я очень, да, надеюсь на это, очень надеюсь. А что нужно для этого, чтобы продолжить, ну, это какой-то, может быть, летописью станет, хроникой, да, более буднично. Что нужно для этого? На самом деле очень немного. Помощь просто в организации. Вот первые фильмы сняли, спасибо штабу национальной защиты, они замечательно организовали, помогали, провожали нас. То есть с нами в АТО всегда были бойцы, которые следили за нами, за нашей безопасностью. То есть помощь в организации. Только в организации. Вы вначале сказали, что бюджета не было. А если вот сейчас вдруг... Если еще у нас бюджет появится какой-то, да, вообще будет здорово. Может, вы на художественный фильм осмелитесь? Мы только за. Сценарий возможен, да? Да. Ну, что, приглашайте... Я так понимаю, это широкий круг зрителей теперь может увидеть, и, наверное, не один раз. Или это будет единоразовый показ? Ну, пока пробный. Вот с «Правдой кино» мы договорились о том, что это будет премьера. Посмотрим, сколько человек придет. Я очень надеюсь, что будет полный зал, да, пан Юрий? Так, ну, я уверена, что будет полный зал. В этом сомнений нет. А что с ценой билетов? Это бесплатный, это платный? Какова цена? Ну, сейчас цена билета 30 гривен. На самом деле это, в общем-то, немного, и это сбор, наверное, не в карман кому-то. Вот не знаю, подробности говорить не буду. Это «Правда кино», да? Приглашайте. 10-го, это уже завтра на самом деле произойдет, 10 июня мы всех ждем в «Правде кино», 19:00, все будет Дніпро. Я хотів би взагалі от запросити всіх жителів Дніпропетровська, тому що там покажуть тих хлопців, які починали і в штабі національного захисту,
і ще в лютому минулого року, і ті, що прийшли потім. Взагалі, це правда життя. Там є на що подивитися, там дуже цікаво. От насправді це от для мене це в першу чергу цікавий фільм. Він життєвий, він правдивий, він історичний. Запрошую всіх земляків. Хочу, щоб ми разом подивилися і оцінили все ж таки цю роботу. Вона потрібна, оцінка митцям потрібна. Митцям потрібна в першу чергу. Я дуже сподіваюся, що у митців буде привід знімати тільки мирні будні. Надалі. Дякую вам за те, що прийшли. Ще раз подякую нашим гостям. 10 червня о 7 вечора у Дніпропетровську в «Правді кіно» прем'єра. Стрічка «Все буде Дніпро» про життя бійців легендарного полку.